Проєкт «Поліцейський офіцер громади» запровадили в Україні 3 роки тому. На Сумщині ініціатива запрацювала 2020 року у Чернеччинській територіальній громаді. Тепер станцію відкривають у селі Підліснівка Степанівської громади. Вона буде обслуговувати 18 сіл, де проживає понад 11 тисяч людей. Саме цей лозунг «Я тут, щоб оберігати» – це дуже важливо. Це дуже важливо для поліцейських, це дуже важливо для міністра внутрішніх справ, для голови Національної поліції. Тому що коли ці професійні поліцейські офіцери громади, які будуть на місці, які в першу чергу повинні проявити поліцейське піклування, допомогти вам юридично обслужити кожного на місці, це той територіальний механізм, який сьогодні запущений. І це важливо для мене, начальника головного управління. Тому що коли буде безпечно в маленькій громаді, то буде безпечно і в великому місті, і в області в цілому. Капітани поліції Дмитро Терещенко та Руслан Чалий – переможці конкурсу, які пройшли додаткове навчання у Харківському університеті внутрішніх справ. Обидва мають вищу освіту і понад 10-річний досвід роботи. Прошу нести службу з честю та гідністю. Дякую. Служу українському народу. Рішення про створення станції Степанівська селищна рада прийняла ще у лютому 2021 року. Сьогодні, отримуючи від держави підтримку, від головного управління Національної поліції в Сумській області, від керівництва, від мешканців громади, ми сьогодні відкриваємо цю станцію і приймаємо до себе в свої ряди працівників поліції, офіцерів громади, які будуть підтримувати безпеку кожного, хто проживає на цій території. Ми вже розуміємо, що громадянам, які проживають в тій чи іншій громаді, не треба їхати в районний центр чи в обласний, щоб вирішити якісь проблемні питання, пов'язані з безпекою. А вже знають, що є поліцейська станція, можна прийти, отримати поліцейський сервіс, а сервіс буде наданий кваліфікований. Аби поліцейські могли оперативно реагувати на виклики, станція отримує новий службовий автомобіль, укомплектований усім необхідним. Ще одну службову машину отримав перший поліцейський офіцер громади із Чернеччинської територіальної громади. Очільнику громади, з якої почався проєкт на Сумщині, вручили грамоту від керівництва Національної поліції. Ми були перші в Сумській області, повірте, це працює. Слава Україні! Героям слава! За матеріалами Головного управління Нацполіції в Сумській області, АТВ.